Чергова знахідка надрозумного представника боліту чат рулеці, який, очевидно, закінчив школу з золотою медаллю, а університет – з червоним дипломом. Та Пушкін? Да. А як ти знав? Ну, я в школі учився, взагалі. Ну, в принципі, да. А ти откуда узнав? Что это Пушкин? Ну, а тебе? Без наявності мізків якісь знання, логіку та усвідомленість важко запхати в голову. А владі відсутність сірої речовини лише на користь. М'ясо воно не потрібне. Їм що Пушкін, що Шевченко? Байдуже. Головне сказати, що в школі учився. Тільки запитання. Чому саме? А ти його поставив рядом з собою? А тому що це не Пушкін. А хто це? Тарас. Бандера? Остап Бендер був, Біндера був, і тепер Тарас Бандера теж є. Цікаво, що ще придумають ось ці надрозуми. До речі, згадайте, як у російській Калузі учні та працівники школи по-особливому привітали російського диктатора Путіна з днем народження. На честь свята вони цитували і прославляли Степана Бандеру, тримаючи в руках портрет найбільшого ворога Росії. Вчителі навіть не підозрювали, що тримало у руках фото не Путіна в юності, а Бандери. Ось в якій школі цей персонаж, певно, вчився. Бандера. А як ти знав? Крас. Я в школі учився жити. Далі перенесемося в місто Гукове, розташоване у Ростовській області, яке вважається територією передового соціально-економічного розвитку. Як відобразилися останні десятиліття так званого стабільного розвитку на житті та культурі хуторів та поселень Росії, дізнаємося. Слава Богу, у мене дитина закінчив перший клас, садик так і не відкрили. Да, ребенок вырос без садика, потому что возможности возить его в другие детские сады у нас не было. У детей нет ни одной детской площадки. Ні одної, а слова совсем. Зате всі члени Госдуми жирують, живуть шикарно і забезпечили наперед всіх своїх онуків, які ще навіть не народилися. У них не те, щоб майданчики вже є та садочки побудовані. Для них вже куплені квартири в загнівающих англосакських країнах. Это я на роботі отморозив, ногу мені ампутировали один палець, а я должен за 17 кілометрів їздити елементарно на перев'язку 3 рази в неділю. Таксі стоїть 450 рублей у нас з поселка, туди 450 назад, 900. А якщо це старики, які на пенсію живуть в 14-16 тисяч, це реально. Тобто не тільки садочків, але і лікарень немає. Росіяни весь час вихваляються, що вони не знають горя та живуть на широку ногу у своїй найкращій державі. В реальності все ж має абсолютно інший вигляд. Планомірний і ціленаправлений геноцид росіян виглядає саме так. Путін сказав, що Росію можна розвалити лише зсередини. Чим він, власне, і займається. І доволі успішно. У нас стільки тут багатств, ви навіть не представляєте. У нас залежи золота, у нас залежи срібла. У нас унікальні гліни, які є по міжнародному определенню медицинського сообщества, вони є самими лучшими в світі по лічебному фактору. Це пестроцвітні гліни. Це тут в округі где-то? Це тут в округі. Ви тільки уявіть. І на додачу до всього варто відмітити, що дійсно основною галузю економіки міста Гуково є вугільна промисловість. В минулому тут працювало багато заводів. Цегельний, залізобетонних виробів, металевих та гумотехнічних виробів, а також швейна, трикотажна, текстильно-галантерейна фабрики. Певне, місцеві мешканці не повинні взагалі були знати. Що таке бідність? Це моя печка, яку переложили. Идите вот здесь, посмотрите, что все валится. Да. Вот здесь обрушится, это все течет, крыша течет. У вас, получается, дом разваливается? Дом разваливается, да. Он постройки 60-го года. В 18-м году весной у меня произошел пожар в доме, вот в комнате. Часть выгорела. А обращались куда-то? За помощью? Да. Что, какой ответ был?
ремонтируйте за свій счет. Тільки будь ласка, не показуйте це відео солдатам НАТО. Бо від заздрощів ще більше захочуть всю цю красу захопити. Да, це остатки совєтського наслідя. Якщо б на той момент не положили б нормальні труби, які продержались 50, а то і більше років, я б не знаю, ми б, мабуть, взагалі всі ходили з відром на колодязь. Серед усіх наук, що відкривають людству шлях до пізнання законів природи, наймогутніша, найвеличніша наука – математика. Є в математиці щось таке, що викликає людське захоплення. Але точно не для росіян. Скільки буде 13% від 100? 77. Як ви посчитали? В смысле, как я посчитал? 13% от 100, отними 13, и все. Получится сколько? Ну, явно не 77. Може спробувати їй пояснити в грамах? Можливо, так дійде? Ну, ви зрозуміли. Так росіянам, певне, легше думається, коли перед очима пляшка. А насправді це вкотре підтвердження того, що більшість росіян ні літературу, ні історію, ні математику... Не знають. Я відповів неправильно, я согласна. Сколько будет? Сколько будет 13% от 100? 87. А 50% от 100? 50. Получается 13% больше, чем 50%? У меня сейчас экзамен по математике. Так, екзамен по математиці. Ти ж вивісила в себе позаду ганчірку, де великими буквами написано «Росія». Треба ж мощь свою, могущественну силу показати. Не упасть в грязь лицом. Але є але. Подожди, для чого? Показати, що русский... Вот, об'ясни мені, пожалуйста, ти ще для чого це устраиваєш? Так саме для цього і ставляться запитання, аби просто вкотре в цьому переконатися. І з кожним разом цей відсоток переконання зростає все більше, і більше, а такі росіяни опускаються все глибше і глибше. На дно. Не, вообще, деньги часто считаете в жизни или нет? Ну, когда я в этой компании работала в кассе, я очень много считала руками деньги, да. Пока не машинки нам очень такие серьезные не поставили. Уявляємо збитки компанії. Військовий злочинець Олександр Скоробогатов пішов на криваву СВО у січні 24-го року, щоб заробити на квартиру матері. Через місяць родині героя зателефонували та повідомили про його смерть. У Скоробогатова залишилося четверо дітей, дружина та сестра. Проте вони поки що не отримали належні виплати. І не отримають. Син у мене, ну молодцом, он и отличником был, и в школе, и сам по себе он такой был, тихий, скромный, на хирурга хотел выучиться. А так как я одна, я говорю, куда ты поедешь? Дрова колоть не умею, воду я таскать тоже не могу. И поэтому я его не отпустила. Вы просто вдумайтесь в це. В школе был отличником, хотел учиться на хирурга, мать не отпустила, никому дрова колоть. Итог – цинкова труна. Ця мамаша навіть не розуміє, що зараз її син міг би бути лікарем навіть десь за кордоном. Але їй ліньки було рубати дрова і воду носити самій. Зробила із синочка домашнього раба. Хоча в путінській Росії. Всі раби і так від народження. Це от в кожній деревні по тисячу родителей. І от ми коли зустрітились, я кажу, неужели ви всі з горем? Вони кажуть, да, у кого муж, у кого син. Заради грошей і Путіна. Я не знаю, почему она сама со мной не общалась. Не, ну, как сказать, мы в последнее время-то вообще не виделись. Она не приезжала ни к внукам, ни к сыну. Вот только перед отъездом она приехала. З внуками не спілкується. Навіщо жити? Живі онуки не потрібні. Та, як ви зрозуміли, з сином своїм вона теж не дуже то й спілкувалася. Це так, на камеру розказати душераздираючі історії треба, бо так і без виплат можна залишитися. Я в ломбард вам здала своє колечко і от взяла вінок. Ми під'їхали вже где-то несколько минут уже 11-го, потому что он уже в клубе раз стоял, гроб. Во-вторых, народу было, я не знаю сколько, друзья, СВО, кто хромой с палочкой, если бы весь с цинковым хотя бы. Я бы не верила, может быть, но нет, сердце подскажет, нет, сердце не подведет никогда материнское. Два варианти. Перший – це треба настільки давити на жалість, що в тебе немає копійки на вінок, аби отримати обрієні виплати за вбитого сина. Другий варіант – на Росії частина населення настільки бідна, що навіть грошей не вистачає на штучні квіти. І
те, і те – шок. Може, ти мені квартиру не смог купити, так може, ти квартира буде. Може, комнатенка буде, не знаю, синок, поки денежків нету. А, друзі, тепер все стало на свої місця. Ось вона, істинна любов російських матерів. Далі ви побачите дуже бридкий та болючий для українців діалог двох нелюдів. Поначалу було, знаєш, в Бердянську, коли ми сіли, я собі купив Мерседес 140-й на українських номерах, зараз помню, перший те саме. Вот. На заправку заїжджали перед містом, перед Бердянськом. Доброго вечора, прикладайте вашу картку. Я говорю, а чого ти со мною на українському розмовляєш? А ти випадково не обалдів? Заїхав в нашу Україну, де державна мова українська. Приліз зі свого болота і питаєш, що ти на українському говориш? А не пішов би ти слід за російським воєнним кораблем? Так, саме туди. Ну, що со мною на українському розмовляєш? Мовчить. Я говорю ще раз, що ти со мною на українському? Я так хочу. Ну, хочеш, хочеш, ладно, все, до ближайшого блокпоста, отправить до ВКР, подвал. Подвал, поїхали отдыхать. Поїхали отдыхать на подвале. Зараз ви побачили доказ для ГААГ. Відео, де рашист з посмішкою розповів, як він посадив на підвал жінку з Бердянська за те, що вона розмовляла з ним українською. Нині у російському полоні перебувають понад 1000 жителів окупованої території Запорізької області. Точна кількість заручників невідома, бо окупанти приховують, кого і де саме вони утримують. На окупованих територіях продовжується викрадення людей. Доступу до місць утримання місцевих жителів та повної інформації про людей, які зникли в окупації, немає у жодної організації, в тому числі міжнародної. Віримо, що справедливому покаранню російським бути. Це була програма Breaking Russia. З вас вподобайка та підписка на цей канал. А з нас більше подібного цікавого контенту. До зустрічі!